Слава Україні! Втрата свідомості – це стан, що супроводжується дисфункцією мозгового кровотоку, гіпоксією мозгової тканини, втратою усвідомлення людиною дійсності, зникненням рефлексів, відсутністю реагування на стимуляцію ззовні, наприклад, на голосні звуки, грубі дотики, поплескування по щоках. Цей стан нерідко є ознакою різних патологій або може супроводжувати окремі недуги. Несвідомий стан – це небезпека для життя. Людина, яка непритомна, може здаватися сплячою та не реагує на зовнішні подразники, такі як гучні звуки або дотик, різкі рухи. Непритомність – це окремий тип несвідомого стану, який виникає раптово і може тривати лише кілька секунд. Після непритомності людину відносно просто привести до тями. Несвідомий же стан може тривати набагато довше, і життєві показники людини можуть змінитися аж до глибокої коми. Загальні причини втрати свідомості такі: сильна алкогольна чи наркотична інтоксикація, інтоксикація ліками, судомні напади, наприклад, при епілепсії, низький рівень цукру в крові, наприклад, гіпоглікемія нижче 2,5 мілімоль на літр, крововилив у мозок, тобто геморагічний інсульт, а також ішемічний інсульт, що супроводжується недостатком кисню в мозку, гіпоксія та асфіксія, наприклад, удушення або утоплення. Інші можливі причини порушень свідомості включають травму голови, серцеві захворювання із гострим порушенням кровообігу, тепловий удар, уремію чи термінальну стадію ниркової недостатності, різні види шоку і так далі. Втрата свідомості, спричинена патологічними змінами, потребують медичної допомоги та тривалого лікування. Декілька слів про зловживання солодким, яке також може призвести до скороминущої втрати свідомості. Якщо їжа складатиметься виключно з цукерок, що запивається чаєм, наприклад, то це викликає викид великої кількості інсуліну підшлунковою залозою. Прості вуглеводи швидко смоктуються, внаслідок чого їх вміст в крові відразу після їжі досить великий. Кількість виробленого інсуліну у крові дорівнюватиме показникам цукру. Після утилізації цукру інсулін продовжуватиме працювати, розкладаючи при цьому білки крові. Внаслідок цього у кров потрапляють кетонові тіла, а вони викликають в свою чергу порушення метаболізму мозку, результатом якого є непритомність. Тривала втрата свідомості характеризується несвідомим станом, тривалістю понад 5 хвилин. Такий стан найчастіше супроводжується конвульсіями та мимовільним сечовидділенням. Коли хтось знепритомнив оточуючим, важливо знати, що робити. Деякі прості кроки надання першої допомоги, такі як перевірка життєво важливих функцій та ознак серйозних травм, може допомогти потерпілому до прибуття швидкої допомоги. Якщо людина не дихає, може знадобитися серцево-легенева реанімація. Але найперше, що ви повинні зробити, це терміново зателефонуйте у швидку медичну допомогу. Коли вам здається, що хтось непритомний або веде себе не зовсім адекватно, перше, що потрібно зробити, це запитати його, чи з ним все гаразд, причому гучним голосом. Потім обережно торкнутися його за плече, якщо нема підозри на травму спинного мозку або будь-які інші травми голови. Перш ніж діяти, важливо визначитися, чи дихає людина, яка непритомна, чи ні, оскільки це допоможе в тому, що робити далі. Переконайтеся, що дихальні шляхи відкриті, немає ознак закупорки, таких як утруднене дихання або високі звуки, хрипи, судомні вдихи під час дихання і так далі. Перевірте серцебиття, тобто пульс на шиї в області сонної артерії. Зателефонуйте або попросіть когось зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги за номером 103. Якщо людина не має пульсу або має лише слабкий пульс, не дихає, не відповідає або не приходить до тями протягом одної хвилини, можливо, серйозно поранений, видно кровотечу, втрата контролю над сечовим міхуром чи кишківником, тобто за наявності мимовільного сечовипускання або дефікації.
реакції. Людина має судоми чи напади, немає дихання, немає пульсу. У людини діабет або це вагітна жінка. При розмові зі службами екстреної допомоги телефоном не кладіть слухавку, доки не отримаєте вказівку покласти слухавку. Якщо людина приходить до тями, зверніть увагу на інші серйозні ознаки та симптоми, такі як людина не в змозі говорити чи є проблеми з зором, людина не в змозі рухати руками чи ногами, у постраждалого виникає біль у грудях чи нерегулярне серцебиття. Це теж серйозні ознаки, тому зателефонуйте або попросіть когось зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги. Перевірте зап'ястя, кишені, грудну клітку та шию людини. Якщо це людина з серйозними хворобами, вона зазвичай носить пам'ятку або бейдж для надання першої допомоги, оскільки це може дати деяке уявлення про те, чому вона могла знепритомніти. Поділіться цією інформацією на бірці зі службами екстреної допомоги. Якщо людина все ще притомна, але здається приголомшеною, поставте їй прості питання. Наприклад, як її звуть, дата дня народження або яке сьогодні число. Неправильні відповіді чи нездатність відповісти можуть означати, що постраждалий має зміну психічного статусу. Поділіться цією інформацією зі службами невідкладної медичної допомоги. Якщо здається, що людина може мати травму хребта, залиште її, як є. Вживіть заходів, щоб зберегти голову та шию зафіксованими та нерухомими. Якщо людина дихає і мало ймовірно, що має травму хребта, поверніть її в положення для відновлення на боці. Відрегулюйте ноги людини так, щоб її стегна та коліна утворювали прямі кути. Обережно відкиньте голову назад, щоб переконатися, що дихальні шляхи відкриті. Якщо людина непритомна, не дихає, треба обережно перевернути її на спину, при цьому захищаючи її шию, щоб провести серцево-легеневу реанімацію. Зателефонуйте в невідкладну допомогу, перш ніж виконувати прийоми серцево-легеневої реанімації. Симптоми, такі як рух, кашель або дихання, є хорошими ознаками. Якщо цих ознак немає, сядьте навколішки поряд з плечима постраждалого, щоб ваш торс був над його грудьми. Покладіть долоню вашої руки у центр грудей. Покладіть іншу руку прямо на верхню частину руки та зчепіть пальці. Тримайте лікті прямими, встаньте на коліна, щоб підняти плечі та отримати більше сили у верхній частині тіла. Використовуючи вагу та силу вашого тіла від верхньої частини, натисніть прямо на груди, стискаючи їх не менше ніж на 5-7 см. Це один стиск. Робіть підходи з 30 компресій зі швидкістю 100-120 разів на хвилину, тобто приблизно двічі на секунду. Тільки люди, які володіють навиками проведення серцево-лігачної реанімації, повинні слідувати наступним крокам. Нахиліть голову назад і підніміть підборіддя, щоб підтримати відкриті дихальні шляхи. Стисніть ніс і закрийте відкритий рот своїм відкритим ротом, створивши герметичну прокладку. Дуйте, поки не побачите, як груди постраждалого піднімаються. Це один подих. Виконайте два вдиха, дозволяючи легким розслабитись та видихнути між вдихами. Робіть 16-19 вдихів за хвилину. Продовжуйте компресію грудної клітки та штучне дихання, доки не прибудуть спеціальні служби. Але слід звернути увагу на те, що якщо ви бачили серцево-легеневу реанімацію лише у фільмах і не маєте навичок, краще не проводити таких маніпуляцій, тому що можна нашкодити людині. Зупиніться краще на наданні простої посильної допомоги.
Якщо у людини, яка перебуває у несвідомому стані, сильна кровотеча, визначте місце пошкодження та зробіть сильний прямий тиск на область поранення, щоб уповільнити кровотік. Якщо можливо, застосуйте джгут над областю кровотечі, щоб уповільнити кровотечу до прибуття невідкладної допомоги. Щоб накласти джгут, щільно оберніть шнур або пов'язку навколо ураженої кінцівки. Що не варто робити? Є також деякі речі, яких слід уникати при першій допомозі до приїзду медиків. Не кладіть подушку під голову непритомної людини, оскільки це може порушити її дихання. Не намагайтеся змусити людину сісти. Не бризкайте в людину без свідомості водою і не бийте її по щоках. Не намагайтеся змусити постраждалого пити воду чи іншу рідину. Якщо щось видно у задній частині горла людини або високо в горлі, що блокує дихальні шляхи, спробуйте видалити предмет, використовуючи лише один палець. Не робіть руху пальцем і не намагайтеся вхопитися за те, що потрапило в горло людини, якщо стороннє тіло не видно. Це може призвести до того, що ви проштовхнете його ще глибше. Якщо людина не дихає і у неї є предмет, що застряг у горлі, продовжуйте виконувати компресію грудної клітки та перевіряйте, чи не змістився предмет. Не залишайте несвідому людину без нагляду. Несподівана тимчасова непритомність також може бути результатом обморока. Нетривала втрата свідомості найчастіше небезпеки не становить. Характеризується тривалістю від кількох секунд до 2-3 хвилин. Обморок серйозних наслідків не несе і найчастіше не потребує медичного втручання. Супутні негативні чинники та причини нетривалої втрати свідомості часто обумовлені фізичним показником чи сприйнятливістю людської психіки до певних ситуацій чи подій, наприклад, погана звістка. При цьому зміна кровотоку в мозку на тлі окремих факторів особливої загрози не становить. Найсерйозніше, що трапляється, це падіння та можлива травма внаслідок цього. Наприклад, при вагітності, сильної перевтомі, голоді, сильному переляку, несподіваній радості, дефіциті кисню при перегрі, задуші в приміщенні, різкому інтенсивному болі, емоційному стресі. Непритомність характеризується наявністю таких проявів. М'язи розслаблені, а тіло нерухоме. Сповільнюється дихання, знижується кров'яний тиск, розширюються зіниці. За наявності серйозних порушень відсутня реакція на світло. Причини тимчасового несвідомого стану або непритомності такі. Зневоднення, низький кров'яний тиск, низький рівень цукру в крові, проблеми із серцем, такі як аритмія, гіпервентиляція або дуже швидке дихання, різке переміщення тулуба у просторі нерідко також викликає непритомний стан. Так, наприклад, людина може різко піднятися, тим самим змінивши сидяче положення на вертикальне. Під час бездіяльності нижніх кінцівок відбувається припинення роботи судин, які швидко повернутися у потрібну форму при різкому прийнятті вертикального положення не можуть. Втрата свідомості внаслідок дефіциту кисню у дітей або жінок настає, якщо повітря, що вдихається, не містить потрібну кількість кислороду. Тому в задушливих приміщеннях ризик виникнення непритомних станів зростає. Досить поширеними причинами, що викликають непритомні стани, вважається анемія та отруєння окисом кисню, що є прозорим газом, у якого відсутній виражений запах та смак. Різні шокові стани також бувають найчастішими причинами втрати свідомості, а саме анафілактичний шок, що настає внаслідок сильної алергічної реакції. Втрата свідомості може також наступити внаслідок сильного забиття голови при інсульті будь-якого генезу, епілепсії. Втрата свідомості на кілька секунд може статися при різкому болю внаслідок сильної перевтоми, нервової перенапруги, постійного недосипання. Це явище настає внаслідок розширення капілярів м'язів, різкого спаду тиску, відтоку від мозку,
крові, а також при інтенсивних фізичних навантаженнях на тче. Втрата свідомості на кілька секунд нерідко може настати через спазм шийних капілярів, наприклад, якщо стрибнути у крижану воду у сильну спеку. Внаслідок тривалого перебування в парній або сонячного удару також можна впасти в непритомність. Заколисування у транспорті також провокує втрату свідомості. Рідше свідомість можна втратити під час виконання вправ важкої атлетики чи під час гри на мідних чи дерев'яних духових інструментах. Крім того, рідко непритомність виникає при блюванні, при вдиханні диму або викурюванні великої кількості цигарок, внаслідок настання гіпоксії та при метаболічних порушеннях. Деякі ознаки можуть свідчити, що людина може втратити свідомість. Зокрема, постраждалий раптово перестає відповідати, з'являється порожній чи розгублений погляд на обличчі, скарги на нудоту, запоморочення або порушення ходи, невиразне або змащене мовлення, прискорене серцебиття, пульс може зростати або падати і характеризують невеликою наповненістю. Різка блідість, раптова слабкість, з'являється пилина, мушки перед очима, постраждалий чує дзвін, з'являється холодний піт, тонус м'язів знижений, зіниці розширені, на світло реагують повільно, рефлекси часто виражені слабо або зовсім відсутні. Симптоматика при короткочасній втраті свідомості зберігається не більше 2 секунд. Чим небезпечна втрата свідомості? Ускладнення тривалого несвідомого стану може бути серйозним. Недостаток кисню в мозку може призвести до його пошкодження, а єдуха може призвести до смерті, якщо її не лікувати. Невідкладна перша допомога також може спричинити ускладнення. Наприклад, серцево-легенева реанімація може іноді викликати переломи ребер. Стійка втрата свідомості приходить з великими серйозними наслідками. Навіть якщо допомога та реанімаційні маніпуляції надані своєчасно, цей стан становить загрозу для життєдіяльності та здоров'я постраждалого. До таких наслідків слід віднести великий мозковий крововилив або інсульт, зупинку або порушення ритму серця, розрив аневризми, різні різновиди шокових станів, внутрішню кровотечу і багато крововтрату, пошкодження органів, різноманітні асфіксії, стани, спричинені кисневим голодуванням, діабетична кома, чи можна померти при непритомності. Швидка медична допомога дуже важлива для порятунку життя та запобігання ускладненням. Деякі стани без адекватної допомоги можуть закінчитись літальним результатом. Які фази втрати свідомості виділяють? Це переднепритомний стан, безпосередня непритомність і після непритомний стан. Стан, що передує втраті свідомості, характеризується появою привісників. Такий стан має тривати до 20 секунд. Виявляється він наступною симптоматикою – нудота, нестача повітря, сильне запоморочення, слабкість, відчуття тяжкості в нижніх кінцівках, блідість кожи, холодний піт, оніміння кінцівок, урідження дихання, слабкий пульс і так далі, тобто те, що було озвучено раніше. Стадія безпосередньої непритомності має такі ознаки втрати свідомості: несвідомий стан, поверхневе дихання, зниження м'язового тонусу, слабкість неврологічних рефлексів, іноді конвульсії, зіниці розширені, реагування на світло знижено. Пульс досить слабкий чи зовсім не примацується. Під час перебування в безсвідомому стані епідерміс набуває блідості, має популястий або злінуватий відтінок. На дотик кінцівки холодні, тиск знижується. Показник систолічного тиску доходить до 60 мм ртутного стовпа і нижче. Зіниці розширені, на світло реагують слабко. Дихання поверхневе. Іноді здається, що людина не дихає зовсім. Пульс досить слабкий, ниткоподібний, знижуються рефлекси. Якщо через 20 секунд не відновлюється кровообіг у мозку, то може статися мимовільне сечовиділення та дефікація, також можливі конвульсії.
Після непритомна стадія втрати свідомості характеризується збереженням загальної слабкості на фоні повернення свідомості. При цьому різке прийняття горизонтального положення може привести до нового стану непритомності. У постраждалого після повного повернення свідомості відсутня орієнтація у часі, власної особистості та просторі. Першою реакцією на непритомність є переляк, тому дихання та серцеве скорочення частішають. Люди почуваються стомленими, відчувають розбитість, нерідко з'являється в епігастральній ділянці неприємне відчуття. Середню фазу безсвідомого стану люди не пам'ятають. Останні їх спогади стосуються першої стадії, тобто погіршення самопочуття. Втрата свідомості при отруєнні хімічно небезпечними речовинами зараз актуальна як ніколи, і її слід розглянути, оскільки орки вже давно використовують хімічно заборонену зброю, наприклад, фосфорні снаряди. При застосуванні бойових отруйних речовин відбувається попадання цих отрут в організм через органи дихання та травлення, шкірні покриви та слизові оболонки. Характер і тяжкість уражень визначаються такими основними чинниками – видом і характером токсичної дії, ступенем токсичності, концентрацією хімічних речовин на об'єкті і термінами впливу на людину. Вище зазначені фактори визначатимуть і клінічні прояви уражень, якими у початковий період може бути явище подразнення, кашель, першіння та біль у горлі, сльозотеча та різь в очах, біль у грудях, головний біль, наростання та розвиток явищ з боку центральної нервової системи, головний біль, запоморочення, почуття сп'яніння та страху, нудота, блювання, стан ейфорії, порушення координації рухів, сонливість, загальна загальмованість, апатія тощо. Перша допомога має бути надана у можливо короткий термін і полягає у надяганні на постраждалого протигазу, проведенні часткової санітарної обробки відкритих ділянок тіла та одягу, що прилягає до відкритих ділянок тіла, використання для захисту органів дихання за відсутністю противогазу підручних засобів, шматки матерії, рушника та інших матеріалів, змочених розчином харчової соди, введення протиотрути, винесення або вивезення потерпілого із зони зараження, у проведенні при необхідності штучного дихання та непрямого масажу серця на незараженій території, доставки постраждалого до найближчого лікувального закладу. Отруєння окисом вуглецю відноситься до гострих отруєнь. Утворення окису вуглецю відбувається при використанні двигуна машини на холостому ході для обігріву або при використанні генераторів електроенергії, якщо вони розміщені в неправильному місці. Уражуюча дія окису вуглецю заснована на реакції сполуки з гемоглобіном, внаслідок чого утворюється карбоксигемоглобін, нездатний здійснювати транспортування кисню тканинами, наслідком чого є гіпоксія або кисневе голодування тканин. Цим і пояснюються найбільш ранні та виражені зміни з боку центральної нервової системи, особливо чутливої до нестачі кисню. Це головний біль, запоморочення, нудота, блювання, оглушений стан, різка м'язова слабкість, затемнення свідомості, втрата свідомості, а також кома. При дії високої концентрації окису вуглецю спостерігається тяжкі отруєння, які характеризуються втратою свідомості, тривалим коматозним станом, що призводить в особливо тяжких випадках до смерті. При цьому спостерігається розширення зіниць, смлявою реакцією на світло, напад судом, різка ригідність або напруга м'язів, прискорене поверхневе дихання, прискорене серцебиття. Смерть настає при зупинці дихання та серцевої діяльності. При першій допомозі необхідно винести потерпілого на свіже повітря, звільнити шию та грудну клітину від стискаючого одягу, піднести до носа нашатирний спирт, по можливості провести інгаляцію киснем, при необхідності зробити штучне дихання та непрямий масаж серця, терміново доставити до лікувального закладу.
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, рекомендуйте відео вашим друзям, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі на медичному каналі.